У нас сьогодні у студії бренд-шеф-кухар Артем Андрієшин. Доброго ранку. Доброго ранку. Привіт, привіт. Доброго ранку. Так. От, знаєш, привіт, одразу Україна. Можна впізнати кухаря з тим, що він з пустими руками не ходить. От. Так, перше запитання, яке мені задали перед ефіром, з чого я почав, чому я став, чому саме ця професія? Тому... Ні, знаєш, ми зараз будемо мати до тебе запитання. Скажи, будь ласка, чому саме ця страва? І що це за страва, чого ти на мою студію приніс? Це перша страва, яку я приготував. Коли? В 6 років. Тепер питаннячка, а що робили ви в 6 років? Ми тут з Максом за лаштунками згадували, що ми готували в 6 років. Я хліб з олією там, типу, мазала і там брату пропонувала. Макс, ти що готував? Я перший раз почав готувати у 28, так що нормально. Я навіть не пам'ятаю, що тоді було. А от як так сталося, що ти у 6 років вирішив ось вперше приготувати і таку серйозну страву? Сталося так, що десь приблизно 4-5 років я почав дуже активно читати в дитсадку і читав все, що попадало під руку. І таким чином вдома мені потрапив, знаєте, в кожної, напевно, мами, там, бабусі були книжечка записники. З рецептом. Да, книжки з рецептом. Святе. Зараз в інтернеті, а раніше вони записували, там, ходили в гості, о, цей рецепт виписали. Так. І таким чином попав рецепт до моєї мами від прабабусі, але двоюрідний. Вау! Так. Ось. І це творожна бабка або сирна бабка, манник ще її називають. Але тут більше саме сир. Ага. Сир запечений з яйцями, там трохи манки, сметани. А там є шоколад? Ні. Я просто дивлюся по краях. Він має бути добре запечений, добре пропечений. Саме так. Так. І подається на сніданок зі сметанкою. Якраз вчасно. Домашньою сметанкою та ягідним домашнім вареньком. А це теж сам робив? Так, так. Клас. Полуничне. І сметану також сам робив. І сметану сам робив? Жартує. А, я подумала все. Такий універсальний солдат. Так, ну виходить, що ось ця страва стала доленосною у твоєму житті. Як далі в тебе розвивалася кар'єра? Потім, от як складно, в принципі, людині, яка хоче готувати, от влаштуватися в житті? Ну, в 15 років я пішов в технікум, там я навчався і вже почав працювати після першого курсу. Спочатку по вихідним, потім на другому курсі я вже там більш активніше почав працювати, практику проходити. І тоді зрозумів, що, в принципі, я... готовий бути кухарем. Так, а ти по якій кухні взагалі виступаєш? Виступаю. Я кухар-космополіт. Я працював і з азіатською кухнею, і з італійською працюю. В принципі, всі кухні, які є, об'єдную тим, що, в принципі, вивчаю історію і таким чином йду до приготування їхніх страв. Клас. Тобто, я зараз хотіла поставити запитання, уточнюючи, а космополіт, це, щоб, ну, хто з глядачів не розуміє до кінця, це, тобто, ти орієнтуєшся на всіх кухнях, правильно? Так. І східній, і українській. Так. А от що зараз в тренді серед українців? Яка кухня? Та, в принципі, основні кухні, 50% всіх, яких? Страв? Всіх, да, всіх вподобань складає італійська середземноморська кухня. Це у всьому світі така тенденція. І вона от стабільна, і я думаю, що не буде змінюватись, тому що це легка, більш така поживна їжа. Ось. Потім азіатська кухня і, в принципі, гастрономічна різні напрямки. Зараз у нас, в принципі, більш на гастрономічні напрямки розвивається і розвивається продуктова сфера, це саме виробництво локальних продуктів. І навкруги них починають створювати страви, кухні і так, там, виробництво сиру, виробництво м'яса. Саме іменно ось такі локальні теми. Слухай, цікаво, от, знаєш, ми в Україні як звикли? Наваристи такий борщ, сало, чорний хліб, часник і... Моя улюблена страва. Клас, давай, о, все. А ти мені скажи, от на твою експертну думку, от саме українські національні страви, з якою кухнею можуть поєднуватися? Там, чи з азіатською, чи з італійською? От, щоб було прям гастрономічно вау. Ну, в принципі, якщо
Візьмемо там борщ. Так. Так, раз ми з нього почали. Борщ має собі там основних, ну, в принципі, основу 5 смаків. Ці 5 смаків дуже активно популяризуються в азіатській кухні, тому що там в кожній страві, ну, в багатьох стравах, не в кожній, в основному є 5 виражених смаків. Так само і тут. В борщі є кислий, солодкий, гіркий, солоний і який я забув. Так, ні, кислий, солодкий, кислий, солодкий, солоний, гіркий, гост. Ні, гострота це... Ну, треба пошукати, хлопці. Я думаю, у нас буде домашнє завдання знайти той п'ятий смак, а можливо, хто задачів знає, то пишіть в коментарях. Ще є шостий. Це умамі, це насичений смак. Це коли довго ми виварюємо якийсь продукт або витягуємо з нього максимальний смак. Це він в азіатській кухні. Ось, це коли холодець вариш. Ой, клас. Оце є такий смак умамі, коли довго-довго виварюється якийсь продукт. Ну, це... Так, простими словами, щоб... І виходить, що борщ можна якимось там чином доповнювати, ну, правильно я зрозумів тебе? Так. Тобто, можливо, зробити гострішим, як в азіатській кухні, так? Угу. Гостро-солодким, або кисло-солодким, або кислим. Якщо ми подивимося на з Україну, там, від півдня там, до півночі, ми побачимо, що смаки і... В борщі в кожному регіоні вони змінюються поступово вверх. Наприклад, більш кислий, гострий він буде нижче, більш солодкий він буде вище, тобто на півночі. І так само і страва, ну, так само і страва. Це не просто так, тому що люди, в принципі, там більш південні країни, там або в них такі смаки більш пряні, кислі. Гострі, ось такі. На півночі більш такі насичені, там цукор, ну, більше додають страви, або вони солодкі, більш важкі страви. Ну, я от доєднуюсь, тому що, ну, з північної частини. Енергія потрібна для того, щоб, ну, ти їв, і якби була енергія для того, щоб зберігатися від холоду. Це не просто так. А ось такий момент. Якщо ми говоримо, що їсти потрібно для того, щоб, ну, якби зігріватися від холоду, то чому зараз, наприклад, взагалі з'являється все більше закладів харчування, з'являється якихось місць з перекусом? От, наприклад, на мою думку, що це, можливо, якийсь як культ їжі, не завжди виправданий. А ось на вашу думку? В принципі, в тренді завжди було поїсти. Ага. Да. А коли ти об'єднуєш людей навкруг себе, там, ну, для якоїсь цілі. Там, в когось це гроші, в когось це бізнес, в когось це ж просто якісь там самовподобання, скажімо так. Ось. Коли ти намагаєшся об'єднати людей, тобі потрібно якесь місце, де б вони ще їли, правильно? Так, так. Так, тому і так, там, алло, я там прийшов сьогодні там, до Максима. Ага. А я такий, та заходь, друже, а я вже приготував. Да, але там мої кухарі тобі приготували. Сьогодні я в Максима там в ресторані. Макс, слухай, поважу тобі. Заходь до мене, я тобі потім адресу скину, якщо що, заходь. А ви сказали, що у кожного є своя ціль. А яка ціль, як у вас, як у бренд шеф-кухара? От навіщо ви це створюєте все ж таки, займаєтеся цією справою? Чи є така ціль? Відкрити свою справу? Ну, саме чому ви готуєте? Для чого? Які у вас... Знаєте, ну, кожна людина... Я від цього отримую кайф. Ага. Я від самого процесу отримую кайф. От процес – це для мене все. Я до цього вже 8 років працюю і над створенням продуктів харчування, як технолог. Тому в цілому всі процеси, які поєднані з кулінарією, вони мене цікавлять. Процеси... Приготування також, коли я там придумую якісь рецепти для написання, я спочатку їх перекручую собі в голові, розуміючи, що так, як поєднуються смаки, як поєднуються там танцюють інгредієнти між собою, які текстури і в який час потрібно додавати той інший інгредієнт, і як він буде працювати. Ти це все уявляєш,
І від цього поправляєшся. Від того, що уявляєш. Слухай, дуже сподобалось твоє формулювання, коли інгредієнти танцюють між собою. І скажи, будь ласка, от людина, якщо зараз глядач там, так, він вирішив піти в кулінарію. Хоче готувати, просто не може. Чи варто йому комусь спочатку наслідувати? Чи було в тебе таке, що коли ти пізнавав мистецтво кулінарії, ти до когось там дивився, шеф-кухарів мішленівських, і хотів також зробити? Це допоможе якось? Чи, власне кажучи, от з власної точки зору і роби? Ну, тоді, коли я починав, ще інтернет не був такий активний, скажімо, тільки був початок розвитку. Тому якихось гуру або наставників ти шукаєш вже в процесі. Подобається, не подобається. Так, подобався. Сподобалась людина, ти намагаєшся, ну, тобто ціль яка, перевершити свого наставника. Так. Так. Ну, це ціль якби не підла, там, як... Ну, так. Ну, по-хорошому, це ж розвиток. Так, це розвиток. І хороший наставник тоді, від мене, як людина, ну, там, іде, там, далі, вона йде по двом причинам. Або вона не підходить мені, ну, і ми не підходимо в роботі, або вона вже перевершила, і вже потрібно далі, подальший розвиток. І в тому, і в іншому випадку я щасливий. Клас. Ну, клас. От тоді хочеться запитати, от на твою думку, зараз у сучасному світі, чи є якісь от люди, яких по-справжньому можна вважати гуру там кулінарії? Я просто, знаєш, чого запитав? Згадую ось цього турка, який ось так Ну, в мене є такі, але, ну, я... Напевно, ну там дивлюся на тих в основному шефів, які в Україні. Там декілька шефів, там один від одного до трьох, які мені вподобають. Ось. І мені подобається їхня і харизма, і подача, і в цілому, як людина, і як він працює. Тому що все в людині має бути добре. Слухай, одразу хочеться, знаєш, є таке певне правило, у нас нещодавно в понеділок був кондитер, і вона казала, що от солодощі я готую тільки в прекрасному настрої. Скажи, от в кулінарії так само важливе це правило готувати саме в прекрасному настрої? Бо якщо негатив буде, то страва не вийде. В цілому так. Ти не маєш відволікатися. І в мене, коли я готую, я в принципі повністю пірнаю в процес. І звідти мене вже не витягнути. Там. Можуть навіть зі сторони подивитися, що це, ну, коли дивляться, то думають, якийсь трохи пришелепкуватий. Але, ну, тому що мене можна там звати, я не відволікаюся повністю, абстрагуюсь, і все, тільки процес, і тому що як в голові, і там уявлення йде, і коли ти створюєш щось. А ще є така думка, чи стереотип, не знаю, зараз будемо розвіювати, можливо, ці міфи, про те, що якщо кухар, він якби весь час проводить на роботі, дивує відвідувача своїми там стравами, то потім вдома він не дуже любить готувати. Це правда чи ні? Напевно. Напевно? Але не в моєму випадку. А от в твоєму випадку як? Я завжди готую вдома, на кухні, там друзі запрошують, о, йдемо в похід, добре. О, знають, кого звати. Йдемо в похід, добре. І я завжди кайфую від процесу. Тому, ну, тобто кайф від процесу йде, тому де б ти не був, там на природі хліб спекти в казані, там, о, прикольно, да. Ого. Або якісь такі там страви, ну, тобто цікавишся в тому, що не тільки ти на кухні можеш професійний приготувати, а й вдома, і на кухні, і на природі, і де б ти не був. А ось хліб в казані мені цікаво. Це взагалі, ну, скільки часу потрібно, щоб приготувати хліб в казані, що для цього потрібно? Та все дуже просто. Ну, там, зробив закваску, декілька днів ти з неї йдеш в поході, вона собі росте, температура, да? Там, в залежності від температури вона коливається, тому вона то падає, то росте, але в цілому готове. Потім трохи муки, сіль, вода, замісив, розпалюєш вогнище, тісто підійшло, ти його кладеш в казан, кришку перевертаєш і кладеш саме в вогнище, вже коли воно... Тліє, кладеш і зверху ще на казан нагрібаєш жару.
Все, залишаєш. В принципі, потім дістається. Так. Так, Максим... Коли там найближчий похід у нас буде? Наступним літом. Але все. Мені краще, як? Знаєш, не ми робимо хліб, а ми разом йдемо з нашим. Так, я ж тобі про що і кажу, що найближчий похід на наступного літа, все, тоді записали. Да. Слухай, скажи, будь ласка, от у твоїй професії є якісь, можливо, традиції, от які, яких притримуються саме кухарі? Чи, можливо, якісь повір'я? Повір'я. Ну, наприклад, там майонез не можна мішати з гірчицею, бо буде так, то й так, якось так. Є приколи. О, давай. Так. Це, ну, це там правило 5 секунд. Ух ти. Але їх не, ну, це більш жарт, на. Так. Щоб не лякалися. Ну, типу, якщо щось впало, то є 5 секунд, щоб його підняти, тому воно не рахується. Ага. Все, я зрозумів. Але то прикол там, зі старих фільмів, там, кухарських. І, там, то це як у студентів. Що так, впало, так. То воно однозначно на газету падає. Слухай, а ось цікавий момент, все ж таки, ми розпочали з твоєї першої страви. І от скільки було неудачних млинців? До того, що потім все ж таки вийшла ця вже страва таку, як мала бути. Скільки було спроб? Одна. Одна з першого разу вийшла? Так, да, я знайшов рецепт, подивився, нікого немає вдома. Я по ньому приготував і сидів над плитою, точніше електро... ця духовка, шафа. Ага. Дивився в віконце, щоб вона не підгоріла. Я дивився і, ну, так годину... годину 10 дивився, потім виключив її і залишив, так як там було написано по рецепту. Угу. Все, приходить мати і злякалася, тому що, що за запах, що щось горить. Згоріло? Що... Ні, воно не згоріло. Що це трапилось? Угу. Ну, я ніколи не готував, ніхто ніколи не готував, крім неї, а тут хтось готує. Неочікувано, так? Да, вона дивиться, опа, приготована вже. Хто це зробив? Слухай, ну прикольно, прикольно. Ти знаєш, от мені цікаво, я просто дивлюсь, я розумію, що ми після інтерв'ю спробуємо. Так. Чи можеш ти от наостанок якихось декілька лайфхаків підкинути? І для нас, для глядачів. От. Мені особливо, тому що в 28 хто почати готувати, готувати це... Так. Хто розпочинає готувати? В принципі... Ну, щось таке, що може ось там залетіти кожному. І, ну, згідно твоєї практики, наприклад, ти от Ангеліна досвідчена кухарка, так? Я там, ну, ну... Кухарка. Так. Ну, а як? Шеф-кухар. Не готуйте з рецептів з інтернету. Так. А більш потрібно присвячувати там практиці від своїх наставників. Uh-huh. Там багато хто там дивиться в книжки, в інтернет, вишукує рецепти. Це все круто. Але перш за все почніть готувати від своїх близьких родичів, які, ну, є твоїми першими наставниками. Бабуся, прабабуся, дідусь, твої рідні дяді, тьоті. Поясню чому, тому що таким чином ми збережемо те саме українське, те саме, ту саму нашу історію. Тому що якщо ми будемо пропагандувати там якусь рецепти з інших країн, то за кордоні якісь, так. То інша історія, то їх історія. Так, це цікаво, безумовно, але ми маємо і пам'ятати своїх. Так, ну слухай, мені дуже подобається ось саме таке завершення прекрасне нашого інтерв'ю. Ми тобі дуже дякуємо, що ти розпочав ранок у нашій компанії. Так, взагалі це було, знаєш, смачно по історіях і яскраво в тому, як ти розповідав. І, звісно, ми якби там намилюємося з Максимом в поход на той хліб у казані. Ось тому ми хотіли попросити тебе, можливо, сьогодні у день саме шеф-кухаря, все ж таки день кулінарії. А ти можеш привітати колег з нашого ранкового такого ефіру, з нашої студії. Туди. Ось яка хочеш, усі камери твої. Добре. Вітаю колег з професійним святом. Бажаю міцного здоров'я. Це перш за все, тому що, на жаль, це тяжка робота, постійно на ногах. Тому міцного здоров'я, неперевершених відкриттів і все найкраще. Дякую за перегляд, і щоб бути в курсі актуальних подій, варто підписатися на YouTube-канал «Правда тут». А ще обов'язково не забувайте залишати свої коментарі, ставити свої вподобайки і казати нам, чого б вам хотілося побачити ще в ефірі. Ми будемо старатися для вас.